Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber плиточників, де ви можете надати свій досвід або спитати у наших плиточників якісь питання, які ви не знаєте. В зв'язку з тим, що на ринок України дуже багато поставок великогабаритної плитки, тому і плиткорізи також постачаються різними фірмами. Зараз на ринку володіють ситуацією це Рубі, це Біхай, Сігма, Батіпав, Реймонді. У кожного є свої там плюси і мінуси, але зараз з'явився ще один ігрок, це турецька компанія Crystal. Вона, як на мене, буде конкурентом насамперед Рубі і Біхай, тому що рішення схожі, але зовсім все по-інакшому. Вона постачається ось в такому матерчастому клейоночному кейсі. Тут з прокладками для того, щоб нічого не розбилося. В комплекті йде, давайте будемо виймати, дивитися, що йде в комплекті. Так, якось воно. Це каретка. Відразу хочу сказати, що каретка погружна. Цей принцип, він відразу, скажімо так, випереджає інші і Біхай, і Рубі, в яких не погружна каретка. Традиційно тут 3 підшипника, один з них ексцентрики, для того, щоб можливості регулювання. Як на мене, все просто, достойно, люфтів немає. Ручка над різцем. Класично. Конструкція технічна, немає в мене претензій. Так, слідуюче, це розламувач. Коли ви порізали плитку, треба ж її чимось розламати. Цей розламувач, я так бачу, скопійований повністю з Сігми 41 ден, тому тут все просто. Пластикового наконечника так само немає, як і в Сігми. Немає в мене претензій, проста, зручна конструкція. Звісно, для вузької плитки бажано тоді докупати або для тоненької плитки інший розламувач, який є, в тому числі і Crystal випускає. Так, присоски. Присоски їх аж 4 штуки, схожі на китайські, це на Біхаї, дуже схожі. Я їх згодом, не згодом, а в цьому відео порівняю. Їх 4 штуки. Так, що ще? Ще є мітка така, для того, щоб відмічати, де буде різ. Так, давайте витягну все ж таки. Ось такі присосочки. Так, і 2 ось такі міцні, широкі шини з такими накладками традиційними. У них чомусь вони кругом ставлять накладки, ось такі чорні. Я сподіваюся, і тут резинки йдуть, ось бачите, оце резиночки. Я дуже сподіваюся, що ці резинки і накладки вони не залишають слідів на той плитці, яку ви будете різати. А тепер переходимо до деталів, бо, як завжди, все воно в деталях. Як до нього не дійдеш, то нічого не зрозумієш. Дивіться, почнемо з каретки. Каретка традиційна, щоб ви розуміли, я відразу візьму каретку рубівську. Каретка рубівська упирається 3 підшипниками. Тут є, скажімо так, полотно, по якому воно їздить. Так само зроблено і у Crystal. Але Рубі упирається на 4 підшипники, а Crystal опирається на ось оці пластикові пластинки. Я так розумію, що вони, бачите, ось воно їде, і тут навіть сліди є. Заганяється з боку традиційно. Є, як я вже казав, функція натискання. І поїхали різати. В принципі, по плавності ходу у мене немає ніяких претензій. Сподіваюся, що оці площадки вони стираються, і це добре, щоб вони не стирали алюміній. І їх час від часу треба міняти. Я впевнений, що у постачальника вони є. Тут стоїть різець 22 мм
з підшипником. Ну, класичний, який не тільки турецький, але ще і шеджинг, і дуже багато таких підшипників якісних існує на ринку, які можна сюди поставити. Але, як на мене, сюди можна поставити і менший підшипник, бо деяка плитка, вона любить, якщо тоненька, якщо гладка, емаль, то вона любить, ну, скажімо так, меншого діаметра різці. І сюди можна поставити, але це вже самостійно ви робите. Так, тут такі грандіозні, великі, все у Крістала зроблено так, знаєте, по-міцному, так, безкомпромісно. Ну, як на мене, немає. От, ви знаєте, я продаю, тобто я працюю, даю прокат, ну і не існує ідеальних плиткорізів. Кругом у всіх якісь є деталі. На жаль, я ще не бачив ідеального ні в Sigma, ні в Батіпаї, ну і, звісно, ні в решті виробників. Так, переходимо до шини. Ви подивіться, наскільки шина у Крістала більше, ніж шини у Рубі. У Рубі це якась дитяча шина, виходить. У Крістал міцна, товстелезна. З'єднання відбуваються за допомогою ось таких двох шестигранників, які витягуються і фіксуються, ну, звичайними болтами. Ну, причому викрутка, тут треба з собою десь купити викрутку, звичайно, пряму, щоб їх фіксувати. Ну, немає в мене претензій. Чомусь зроблено, ось, якщо ви подивитесь з цієї сторони, зроблені ось такі упори. Ну, як на мене, їх просто треба зняти і все, і забути про їхнє існування. Для чого вони потрібні, я не розумію. Тепер, як вставляються присоски? Присоска, якщо її знімати з шестигранника, то я би, скажімо так, бо воно незручно вставляти, я би вставив би сюди шестигранники і потім присоски би накручував би за допомогою болтів. Але чому вони зробили один пластиковий, один металевий болт, невідомо для мене. Як на мене, треба докупити ще пластикові болти. І дуже зручно, ви загнали сюди шестигранничок і в будь-якому місці ви можете приєднати присоску, не втягуючи в цей паз. Як на мене, це плюс. Не мінус, а плюс. Тут досить нормально зроблено. Бо ось це принцип Біхай. Я бачив, що вони схожі, присоски, але вони різні трошки. Бачите, вона, хоча по резині, як на мене, вони дуже схожі, але одночасно і різні. У Біхаю є ще такий захисний колпачок. Ну, це рідкість для таких присосок. У Крістала немає. Так, переходимо до... Є така, там ще йде в комплекті ось такий розмітка така спеціальна. Теоретично виробник думав, що треба її десь поставити і можна розмічати, де буде надходити різ. Як на мене, ну, скажу чесно, я так і не зрозумів, де ж її поставити. Якщо де б ви її не поставили, вона буде мішати різу. Тому, як на мене, це досить зручно, що тут є додатковий шестигранничок, який можна використовувати для того, щоб під'єднувати сюди присоску, і він буде постійно у вас в шині знаходитися. Тепер по присоскам. По присоскам я зараз проведу невеличкий тест, як вони тримають. Для тесту я використовую звичайну плитку. Вона дуже легка шероховатість, але, повірте, структурної плитки для великого формату не існує, не буває. А якщо якась і з'явиться така структурна, то струбцини вам в допомогу. Дуже цікаво, якщо тут оце крісталовська присоскочка, якщо ви натискаєте, то вона вже прямо тримає. Навіть не затискає, навіть без вакууму, дуже цікаво. От Біхаївську я взяв, я не можу її, вона не приліпає, бачите, дивіться. Оп. Я такого ще й не бачив. І треба рукою Так, давайте її поставимо. Хай вони постоять деякий час, поки я буду про щось розповідати. І подивимось, скільки вони будуть тримати. Хотів вам показати, щоб ви подивилися оцей принцип, можливо, тут буде видніше. Бачите? Підшипники впираються вліво-вправо в поверхню, широкі великі підшипники, немає в мене претензій, вони довгий час будуть працювати, міцна шина. Але бачите, ось тут буде тертя зверху, ось воно, тертя.
І ось тут кусочок тертя. Я би з цієї сторони навіть більше зробив, щоб тертя було більше, розширив більше площадочку. Але виробник, можливо, є якісь інакші нюанси, чому він загострює увагу на цьому. Так, тепер нюанс. Якщо по рубі, не нюанси, а додаткові, чому купляють рубі і біхай? Тому що це єдині до цього часу були плиткорізи великого формату. Якщо вам попадається плитка, яка неправильно ламається, неправильно ріжеться кареткою ручною, то треба різати ось такою приспособою, електричним плиткорізом. У рубі ось така приспособа. Тепер з'явився конкурент, як ви бачите, це Крістал. Ну, тут якісь дивні для мене рішення. Якщо у рубі традиційне рішення, тут 125, 115 диск і глибина максимальна 25 мм, то ми поміряємо, скільки буде міліметрів глибина у Крістала, тому що там вже стоїть 180 мм диск застосований. Ну, але мені навіть не це кинулось в очі. Чомусь виробник, дивіться, якщо рубі традиційно, різ іде, ви взяли за ручку, взялися і поїхали вперед. Понятно, опустили двигун і ріжете. Погано, що він не фіксується, вискакує, треба постійно притискати, є, скажімо так, свої нюанси. Ви можете пил відводити за допомогою пилососа або за допомогою подачі води в зону різу. Є такі рішення. І він їздить правою рукою, ви берете і ріжете. Тепер Крістал. Дивіться, ручка. Ручка не там стоїть. От це зручно їм буде різати, якщо у вас, якщо ви лівша. Немає в мене претензій, якщо лівша будете вирізати. Він не вискакує, бо він входить в пази. Так само, таке саме рішення, подивіться. Ось бачите, тут ось така пластинка пластикова, і вона зверху впирається в алюмінієву площадку. Ну і не дає, щоб ви не можете витягнути і не треба тримати, як у рубі, цю паркетку. Але різ, виходить, йде лівою рукою, ви ріжете з правої сторони. Ну, якось так. Ну, це для мене незвично, але не критично. Звісно, можна опускати, піднімати. Зараз я поміряю висоту, на яку воно опускається. І саме головне, якщо у рубі також є рішення 180 мм паркетки, але у рубі вона не нахиляється на 45 для зняття фасочки. А тут, бачите, тут є спеціальний механізм з фіксатором. І ви можете знімати за допомогою цієї процедури і фасочку. Зараз візьму рулеточку і поміряю. Як на мене, дуже зручно тут відбувається опускання і фіксація. Немає в мене претензій. Так, глибина. А глибина, виходить, глибина, виходить, 40 мм. Тут глибина. Як на мене, скажімо так, для тих, хто займається мармуром, гранітом, як на мене, це досить пристойне рішення. Тому що до мене зверталися, а рішення не було. Зараз воно з'явилося. Є у Крістал ще приспособи, я сподіваюся, вони з'являться на ринку. Ця паркетка, у неї немає ні відводу пилу за допомогою пилососа і немає подачі води. Не організована тут подача води в зону різу. Але це, скажімо так, вони слідуючої партії, я впевнений, що вони будуть поставляти хоча б з відсмоктуванням пилососом. Тому що подачу води дуже складно організувати, тільки, можливо, десь на вулиці можна різати з подачею води. А в приміщенні це нереально організувати на такій поверхні, щоб вода кудись збирати воду. А от відсос пилососом допомагає, щоб не було пиляки. В комплекті постачається, як на мене, дуже цікаве рішення, незвичне для мене. Це кріплення, струбцина для кріплення плитки. Дивіться, як вона організована. Дуже просто і зручно. Ви плитку поставили, зажали, і вона тримає. Турки молодці в цьому питанні.
ще хочу звернути увагу, що паркетка додатково, крім підшипників, спирається ще коліщатами про плитку. Це, ну скажімо так, для устойчивості це добре. Перевірка на биття. З'єднав дві направляючі. Ви бачите, що взагалі, як на мене, ідеально вони прилягають один до одного і не буде ніякого переходу. Так що тут все нормально. Ну тепер прийшов час, вже тут прийшло хвилин 10, цього чи 7, цього достатньо, щоб треба було час, щоб розрізати плитку. Якщо ми придивимося, обидві присоски, як на мене, досить неможливо відірвати. Ні Крістал, ні Біхай, тому вони обидві мають на існування. Хочу підсумувати. Як на мене, не існує ідеальних плиткорізів, тому вам саме вибирати, який плиткоріз вам вибрати для великого формату. Тому що у кожного є своє додаткове обладнання, у кожного є своє виробництво, своя думка, як це відбувається. Я же вам можу тільки пояснити, або якесь порівняльне відео, ви зможете подивитися, що вони з себе уявляють і як вони працюють. В принципі, у мене всі плиткорізи, які до цього я продаю, я їх перевіряю на різ. Я впевнений, що і Крістал буде впевнено різати. А вже вам визначатися, який плиткоріз купляти. Так що звертайтесь до мене, я можу надати в прокат і плиткорізи великого формату, і переноски, і столи. Я можу продати. Запрошую вас підписатися на мій канал. Якщо ви плиточник, ще раз повторюю, запрошую в закриту групу Viber. Знайте, що Україна переможе. Ми виженемо оцю російську нечисть з нашої землі. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность. Всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. И хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого
у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне – это враги и убийцы. Для всего мира Россия – это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.